політичного землетрусу очікують від нинішніх виборів у Придністров'ї. Ґрунт під ногами Ігоря Смірнова, який вже 20 років одноосібно править самопроголошеною республікою, захитався ще перед виборами. Росія, традиційний союзник невизнаного Придністров'я, закликала Смірнова піти і не брати участі у нинішніх виборах. Одна з версій – забажання президента приєднати республіку до України. Нині Кремль, не криючись, підтримує нового свого фаворита. Ну, а журналісти, що злетілися на перші за 20 років конкурентні вибори у Придністров'ї, намагаються передбачити, чи обійдеться без жертв зміна полюсів у цьому вибухонебезпечному регіоні. Наш кореспондент Сергій Швець. Спеціальний репортаж із Придністров'я. Щойно наша знімальна група перетнула кордон між Україною та невизнаною Придністровською Молдавською Республікою. У нас яскраве сонце. Тут зустрів густючий туман. І дуже важко в такому тумані визначитися і українцям, і світовому співтовариству, і самим придністровцям, що чекає там, попереду, після президентських виборів. Такого не було ніколи. Ігор Смірнов, незмінний президент краю впродовж 20 років, втратив політичну монополію. Досі вибори тут були формальністю, нині це реальна конкуренція. Така, що колишні бендерські снайпери вголос пропонують президенту фізичний захист від вбивства. Він відмовляється і намагається виглядати спокійно. Нормально охороняєте, не волнуйтесь. Однак такі заяви не зменшують градус напруги в сьогоднішньому Придністров'ї. Головні конкуренти Ігоря Смірнова налаштовані жорстко і звинувачують його в знищенні економіки регіону. Дуб по газу складає 2 мільярди 140 мільйонів доларів. Несподівано різко втрутилася в перебіг цих виборів Росія. Подейкують, що Смірнов набрид Кремлю, бо не зміг домовитися з Молдовою та Україною. Москва нібито запропонувала йому гарні відступні, але він вирішив все одно балотуватися. Тоді Росія відверто зробила ставку на іншого кандидата. А проти сина президента Смірнова порушила вже 2 кримінальні справи про розкрадання гуманітарної допомоги та оголосила його в міжнародний розшук. Це голословне заявлення по поводу одних або інших кандидатів. Це попытки диктувати тут, як нам жити, що нам робити. Втім, почалася справжня інформаційна війна. Ці кадри російського телеканалу позавчора, за 2 дні до виборів, бачило все Придністров'я. У них Смірнов виглядав брутальним злочинцем. Некогда багатий край превратився в чорну діру. При тому, що все це время Росія исправно перечисляла деньги на нужди независимой республики. В одном из своих предвыборных выступлений Ігор Смірнов рішив присоединитися к Україні. Остання заява справді колись лунала. І це ще одна інтрига нинішніх виборів. В разі зміни президента, вірогідна зміна зовнішнього курсу невизнаної держави. Між собою люди ще від війни говорять про приєднання до України. По Божій волі і по правді, то ми б вже були в Україні. Бо ця територія, Лівобережжя, то, що ми називаємо сьогодні Придністров'я, то є суто українська земля. Однак Україна не готова прийняти Придністров'я. Надто багато тут ризиків. Мати у себе на кордоні проблемний регіон, де міряються силами Молдова, Росія та Захід – це одне. А перенести конфлікт всередину країни – зовсім інше. Однак стояти осторонь для України теж небезпечно. Войовнича невизнана республіка має з нами понад 400 кілометрів спільного кордону. Ефективні дії України щодо наведення порядку на своїх кордонах, щодо активної участі України в ліквідації замороженого конфлікту, є надзвичайно серйозним аргументом для Європейського Союзу щодо надання Україні європейської перспективи. Придністровської гарячої точки бояться усі, бо через територію невизнаної держави тягнуться маршрути наркотрафіку, проституції, міжнародної торгівлі людьми, зброєю та загалом потужної контрабанди. Це вибухово небезпечний край, навіть в прямому сенсі цього слова. Тут для громадян є реальна загроза, тому що перше – це перевезення всіх цих залишків озброєння, а по-друге, там є такі склади, що, вибачте, якщо там щось відбудеться, то відчуємо ми тут. Тому це дуже близько до нас, це 80 кілометрів до Одеси. Найзапекліші бої з Молдовою велися тут, в Бендерській фортеці. Тоді загинуло до 4 тисяч людей з обох боків. Їх згадують часто, особливо сьогодні, коли кандидати в президенти б'ються ледь не до крові. Все, що хочете, може бути. І вибачте, що я так буду говорити, тому що вони бачать, що, втративши владу, так вони думають, вони втрачають все. Це міліція підтверджує, що для заспокоєння можливих виборчих заворушень вона не має набоїв з гумовими кулями, тільки вогнепальні, бойові. Стріляють безоружних людей, ми не будемо. Народ тут хоче змін. І однією з рушійних сил є сила українська.
Кожен третій в Придністров'ї – українець. Наших завжди видно здалеку через охайну хату та симпатичне господарство. Варінечки, картоплі. Бендерські мешканці Микола і Оксана Бунчани на власній долі відчули всі біди цього краю, включаючи війну. У свої 40 років добре розуміють всі можливі наслідки небувало агресивної президентської кампанії. Сподіваються, що у битві Тирасполя, Москви і Кишинева переможе Київ. Будущее на Україні, видимо. Поэтому дітей, в принципі, віддали вчитися в українську гімназію. Із Придністров'я Сергій Швець, Михайло Путята, Олена Яченко, Сергій Шпортило. ТСН Тиждень, 1+1. Останнє повідомлення із Тирасполя. Вибори у Придністров'ї визнали такими, що відбулися. Явку на них зафіксували близько 55%.